серії. В першому саме вона зрівняла на останніх хвилинах рахунок. Зробив це той таки Даниленко. Ну і найбільш помітною ці хлопці були, як і в другому поєдинку. Тому цілком логічно, що змінювати нічого не треба. А Білий Барс тим часом на старті третьої хвилини матчу виходить вперед. І хто б ви думали, відзначається. Це та ланка, про яку йде мова. Це Даниленко і компанія відзначаються. І надзвичайно бурхливо святкують свій успіх. Дивимося ще раз. Куцевич прострілює на дальню стійку, де Лісніков замикає цю передачу. Порожні ворота вже відправляючи. Власенко закривав ближній кут.